У понеділок на ранковій нараді голова Бориспіля Анатолій Федорчук розкритикував центральний вигляд магазинів біля зупинки соцмістечко по вулиці Київський шлях. А працівникам виконкому порадив дивитися не лише на наявність ліцензії, але й на загальний вигляд підприємства. Якщо заїжджати в соцмістечко, перша прохідна, де нон-стоп, є цей магазин меблі і другий там продуктовий. Я хотів би, щоб наші працівники виконкому не тільки дивилися, що там є ліцензії чи немає ліцензії, а й на зовнішній вигляд. Тобто урна, я не знаю, де вони її дістали, мабуть, там зі свалки привезли. Значить, просто жах дивитися на неї. Ніхто не прибирає, таксі стоять, значить, там місяць вже ніхто не підлітав цих окупів. Значить, ступеньки можна зламати ногу. Я сказав, я тиждень даю терміну. Ні, далі будемо шукати, є санепідемстанція, є грязнотіще. Це ми говоримо про хамство. Це якраз і хамство. Хамське відношення до людей. Щоб отримати коментар від керівництва магазинів, знімальна група ТРС «Бориспіль» виїхала на вказане місце. Але на період зйомки двері були зачинені.